Привіт, друзі, крінж новини, цікаві новини із боліт Росії. Підписуйтесь на наш телеграм-канал, ставте лайки та коментуйте наші відео, а ми починаємо. Воєнний злочинець Ігор Гіркін уже навіть не потрібен російській владі, ба більше в Кремлі, очевидно, бояться стрілкова. Місяцями пропагандисти лякали людей революцією, що може влаштувати терорист, а тепер йому просто такі заборонили проводити літературну зустріч з прихильниками. Так так, окрім того, що Гіркін причетний до збиття Боїнга МН 17 у 2014 році. Він має інші заслуги, зокрема, письмен. Однак усе по порядку. У цьому матеріалі 24-му каналу дізнавайтесь, чим не вгодив Кремлю та особисто Путіну Стрілков. Власне, в неділю 9 липня в одному з книжкових магазинів Санкт-Петербурга мала відбутись лекція терориста, присвячена нещодавньому заколоту ватажка ПВК Вагнера Євгенія Пригожина. Однак, згодом стало відомо, що поліція евакуювала з цієї книгарні, що має назву листва, усіх людей. Сталося це через те, що нібито до правоохоронців надійшло повідомлення про мінування будівлі магазину. Після повідомлень про мінування Ствили-Варний проспект повністю перекрили для автотранспорту Петербурзька книгарня, оточена силовиками. Написала одна з російських інформаційних помийок. Терміново підписуйтесь на наш телеграм, щоб першими отримати інформацію. Варто сказати, що силовики вже приходили напередодні до магазину. Як не дивно, вони вимагали від його співробітників книгарні, що до речі входить до видавництва Чорна Сотня, яке активно підтримує війну проти України, підписати застереження про непропустимість протиправних дій. Посилались вони на те, що лекція стрілково не погоджена з владою, і це на перший погляд дуже дивно. Адже Гіркін не якийсь там іноагент, а цілий колишній міністр оборони так званої ДНР. Отже, якщо справді Гіркін був комусь невигідний, чому просто було не повторити такі ж сценарії, як з татарським, запитання риторичне. На цьому я з вами прощаюся. Підписуйтесь на наш канал, натисніть на дзвіночок і не забудьте перейти на наш новий телеграм-канал. Посилання в описі.